Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій, і сьогодні я з вами запізнююсь на поїзд, пацани, да. Блять, він же двері закрив. Курва, давай, давай, працюй, працюй. Осторожно, двері закриваються. Ну ти долбойоб! Відкрий! Так не можна! Відкрий! Смисли, я на секунду відкрив! От ти йобнута скотина, блядь. Нічого, дивіться, аби дітки в тебе не появилися раніше часу, йод. Взяв би з мене, блядь, поїхав. Да, і тобі теж попутного вітру в сраку, блядь, єблан такий. До побачення, урод! Єблан, блядь. Да, он якийсь єбаний. Ну що, пацани, відео почалося з матюків і всякою фігнею. Бо мене нахер забули, блять. І все нахер. Де я, блять? Я не знаю, що мені тепер робити, не знаю, де мій поїзд, блін. А во, стоять! А хоча хер його знає, не зупиниться. Ну і поїхав тут в сраку, блядь, єблан такий, мусульман, блядь. Їдь, поки що колеса в тебе є, нахуй. Все, скрився. Пацани, я не знаю, який мені поїзд чекати, бо я чекаю, пацани, поїзд, який приїде в Одесу, а мені якраз в Одесу і потрібно. Ці реки перевіряю. Я можу з Німеччини виїхати, я можу звідси виїхати. Ні, якийсь поїзд все-таки чую. Алло, їде. Їде. Одеса, я тільки що побачив у нього надпись. Все, пацани. Прибуває поїзд. Все. Офігеть. Оце везуха, пацани. Ось це везуха. Пацани. Я не ожидав, що він приїде. Ладно. Відправка через 10 годин, пацани, тому чекайте. Ура. Все, пацани, бачите, я вирушаю. Зирте, я реально вирушаю. Все. Супер, добре, що хоч там не лишився, бо мені потрібно їхати в Одесу. Да. Так, ну, моя улюблена традиція – це дивитися в вікно, пацани. Вікно не сильно хочу дивитися, пацани, чисто так, дорогою хочу. Насолодитися, ладно, пацани, всім пока, всім адьос, амігос.